Привіт усім! Зараз ми приготуємо пиріг «Вишенька під снігом». Історія виникнення цього рецепту досить цікава. Ми їхали з дружиною і дочкою до нашого сина, до Яріка, до Кракова. І в Інтерсіті були ось такі газетки, знаєте, щоб почитати в дорозі. І тут все про вишеньку. І мені дуже сподобався цей рецепт, і зараз будемо експериментувати. Для цього треба розтерти одну склянку сметани, густої, пів склянкою цукру. Мені здався цей рецептик досить таки простим. І комбайн швидко і впевнено зробить свою справу. Далі додаємо пів чайної ложки соди. Трішечки. Дрібку солі, одне яйце, де яйце, і три склянки борошна. З борошном маю історію, тому що я його просіваю через таку штуку, ви вже бачили її. Три скляночки, зараз просію. Тепер просіяне борошно додаю до чаші з рештою інгредієнтів і в режимі замісу тіста замішуємо власне тісто. Все це можна зробити вручну, але я скажу чесно, не хочу морочитися. Далі треба це тісто розкачати на форму з такими, щоб були бортики. І викладаємо вишню. До речі, про вишню. Вишня ось треба брати пів кілограма і засипаємо пів склянкою цукру. Перемішуємо. Кісточки не видаляємо. Це залишається в борозі. Вона вже начебто в сніжку така вишенька. Гарна, красива, зараз сезон. Густина тіста мене не влаштувала, вона ще не ліпилася, це тісто. Тому я додав ще трішечки борошна. І ось тепер вже можна з такого тіста розкачати пласт. Форму змащую маргарином, щоб не приставало до стінки. Це мій дебют. Нічого. Все вийде, панове. Тепер викладаю всередину коржа вишню з цукром. Подивіться, як гарно. Правильно розраховано, повністю вся площина зайнята ягодою. І ставлю на 25 хвилин до духової шафи. Температура 180 градусів. І знову ставимо цей пиріжок до духовочки на 15 хвилин. Температура 180 градусів. Вимикаємо духовочку. Час сплинув. Ой, який запах. Ось вона. Вишенька під снігом. І тепер що? Очевидно, треба, щоб цей виріб застиг, потім ми його поріжемо і
будемо куштувати. Подивіться, як гарно виглядає пиріжок. Зараз знімаю пробу. От в розрізі тісто пропеклося. Дуже багато соку, але значить хороша ягода. Обережно кісточки. Не забувайте. Смачно. Дуже смачно. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, готуйте смачні пироги і любіть один одного. До побачення!